На Донецькому та Луганському напрямках українські захисники продовжують боронити нашу землю. Упродовж поточної доби, 23 квітня, військовослужбовці угрупування об'єднаних сил успішно відбили 12 атак ворога. Завдяки умілим діям та майстерності, наші воїни завдали втрат російським окупантам. Зокрема, українські захисники знищили 4 танки, 5 артилерійських систем, 15 одиниць броньованої техніки, одну бойову броньовану машину та 4 одиниці автомобільної техніки. Озділи протиповітряної оборони в небі українського Донбасу збили один літак су 25 одну крилату ракету та три безпілотні літальні апарати типу Орлан 10 Українські військовослужбовці продовжують мужньо та героїчно стримувати навалу агресора разом до перемоги.